Do you believe by heart? Ви справді щиро вірите, що Україна буде членом ЄС? Я не можу сказати коли, але ясно одне. Україна вступить до ЄС. За рік у ЄС зміниться влада. Буде новий Європарламент, нова Єврокомісія, але я впевнений. Гарантую на 100%, що зобов'язання перед Україною збережуться. Я не хочу фокусуватися на НАТО, але гарантії безпеки, гарантії стабільності будуть потрібні. З нами на зв'язку з Парижа Кліман Бон, один з міністрів уряду Макрона і, як кажуть, один з найбільш наближених до нього французьких політиків. Він щойно побував в Україні, ми зустрілися з ним коротко у Одесі, де, власне, познайомилися, а тепер ми поговоримо з ним про підсумку візиту, про те, коли Україна стане членом ЄС та як Франція допоможе відбудовувати нашу державу від наслідків російської агресії. Доброго дня, бонжур. Ви розпочали свій візит до України з Одеси і, наскільки я знаю, у вас там є родинні зв'язки. А ви єдиний французький міністр, в якого коріння походить з України? Думаю, що так. Маю визнати, що я не питав усіх членів уряду, але думаю, що я такий один. Справді, мої прабабуся та прадід жили в Одесі, і вони поїхали з Одесі приблизно в 1910 році. Вони морем дісталися до Туреччини, а звідти до Марселя, на півдні Франції, де оселилися приблизно в 1911 році. Давайте поговоримо про історичне рішення надати нам статус кандидата у ЄС. Я пам'ятаю, як ви торік просували це рішення для України. Рік по тому, як ви вважаєте, чи це рішення ЄС було правильним? Так, я і зараз вважаю, що це було правильне і важливе рішення. І ви отримали статус кандидата саме під час французького головування в ЄС, коли вдалося досягти одностайного рішення про це. Я вважаю, що це було геополітичне рішення. Ми дійсно мали дати сигнал, що Україна буде частиною Євросоюзу. І це також було морально правильне рішення. Українські депутати і урядовці наполягали. Надія на те, що ви зможете вступити до ЄС якнайшвидше, буде чітким сигналом і дуже важливим, зовсім не символічним для вас рішенням, що визначатиме дії українців. Те, що ви сказали, справді важливо. Я хочу уточнити, ви вважаєте це рішення символом та сигналом, чи ви насправді щиро вірите, що Україна скоро буде членом ЄС? Я не можу сказати, коли це станеться. Як ви знаєте, я зараз не відповідаю за це питання в уряді, але крім того, я вважаю, що на даний момент ніхто ані в Україні, ані в ЄС не може назвати дату, коли це станеться. Ми знаємо, що попереду переговори, потрібно багато реформ, запровадження правил і стандартів Євросоюзу, і на це потрібен час. Звичайно, це залежить від усіль держави-кандидата, але крім того, ви в дуже особливій драматичній ситуації. У ЄС таке вперше, що держава-кандидат веде війну на своїй землі і під час цієї війни подає заявку про членство. Через це дуже важко щось прогнозувати. Та я знаю, на чому Україна наполягає. Я в суботу зустрічався у Києві з Ольгою Стефанішиною, віце-прем'єркою, яка за це відповідає. І вона сподівається, що в 2023 році буде вікно можливостей для початку переговорів про вступ. Але, як ви знаєте, це рішення має бути ухвалене Євросоюзом, і воно має бути одностайним. То щонайменше у ЄС буде дискусія про це. Я знаю, що Україна вже багато зробила і проводить реформи навіть під час війни. Тож ми точно бачимо, що на боці України є дуже-дуже сильна мотивація рухатися цим шляхом так швидко і як можливо. And go as fast as is possible. Regarding the timeline. Що стосується строків, дозвольте навести дві ваші цитати. У березні 22-го року ви заявляли CNN, що Україна може стати членом ЄС, цитую, за декілька років. А вже у травні сказали у інтерв'ю Радіо Джей, що вступ України, мабуть, забере 15-20 років. Яка ваша думка зараз? Чи чекаєте ви швидшого вступу? Чи вам ближча думка, що це довга дорога?
Якщо чесно, то я вважаю, що я обидва рази говорив по суті те саме. Тут палка з двома кінцями. Цей процес справді забирає кілька років, але хто ж знає, скільки саме. А у травні я назвав цифри через те, що тоді у нас були суперечки, у тому числі з вашою Ольгою Стефанішиною. Я тоді сказав про 15-20 років для того, щоб дати сигнал. Давайте не будемо уявляти, що це можна зробити за одну ніч. Не забувайте також, що тоді лишався місяць до рішення про надання Україні статусу кандидата. І цією заявою я тоді передавав сигнал деяким іншим державам в ЄС, що будуть і подальші кроки, що не треба думати, що раз і все закінчиться. Не буде такого, що держава-кандидат, а Україна не одна тоді отримала цей статус, вже наступного дня або наступного тижня або місяця стануть членами нашої європейської родини. Ми знаємо, що вступ будь-якої держави до ЄС має купу політичних наслідків. Євросоюз під час розширення має змінювати бюджет, секторальні політики, нам потрібен новий процес ухвалення рішень. І коли ви доєднаєтеся до ЄС, а я сподіваюся, що це буде назавжди, попереду будуть десятки років співпраці, то це означає, що ми в ЄС маємо бути до цього готові. І ви, як держава, що приєднується, повинні бути повністю готові. Але я впевнений, Євросоюз має намір досягти якнайшвидшого вашого вступу. І, зважаючи на війну, і зважаючи на потребу відновлення України. І хоча наступного року зміниться влада у ЄС, новий Європарламент, нова Єврокомісія, я повністю впевнений, можу гарантувати на 100%, що зобов'язання ЄС перед Україною збережуться. І далі все залежатиме від вашої швидкості та від обставин. Тобто 15 років – це не якийсь мінімальний термін, якщо ми зробимо свою роботу швидше? Так, я хочу чітко підкреслити, немає мінімальних строків, але вступ до ЄС потребує часу. І швидкість залежить від зусиль, від обставин і контексту. Але ясно одне – Україна вступить до ЄС. Я перейду до питання, за які ви зараз, власне, відповідаєте в уряді. А це також питання, пов'язані з реконструкцією та війною. Всі руйнування, вчинені Росією, неприйнятні. І все повинно бути відбудоване. Але часто кажуть, що є, так би мовити, кілька кошиків цієї роботи. Перший – це швидке відновлення, яке має відбуватися прямо зараз, якнайшвидше. А основна частина відбудови відкладається і почнеться тільки після завершення війни. Full recovery, which only will start after the war ends. Я би не сказав, що є чіткий поділ між терміновою підтримкою, яка робиться прямо зараз, і загальним планом відновлення, який розрахований на довший строк. Але я був вражений тим, як влада України, міністр Корбаков, віце-прем'єрка Свериденко та глава уряду Шмигаль, з якими я зустрівся у Києві, сфокусовані на тому, щоб проводити відновлення України вже зараз. Я почув від них чіткий сигнал, який я би переказав так. Ми маємо перемогти, але ми вже зараз маємо готуватися до першого моменту, до першого дня після війни. По-перше, через те, що це дає надію всьому українському народові, мобілізує силу на боротьбу. Ну, ви знаєте це краще за мене. Адже так є відчуття, що ви за щось боретесь, що майбутнє ось воно. Ви боретеся за життя після війни, боретеся за майбутнє, за ваших дітей. А по-друге, через те, що для відновлення справді потрібно багато технічних, економічних, політичних приготувань. Моя відповідь була такою: звичайно, зараз передусім невідкладна підтримка. І на військовому вимірі ми теж готові робити більше. Тож я у Франції по поверненню з Києва вже зараз розповім це колегам і знову зберу представників ключових компаній у сфері транспорту та логістики, щоб попросити їх робити більше, пропонувати більше, підтримувати вас більше у цих сферах, зважаючи на потреби Києва. Та повернуся до вашого питання. Зараз ми маємо одночасно робити термінові речі, які, звісно ж, критично важливі у цивільному секторі під час війни, і планувати дії на час після війни. Над цим ми вже зараз маємо працювати з нашими компаніями, державними структурами. До речі, Франція – перша держава у групі семи, яка на рівні президента призначила спеціального посадовця з цих питань. Це П'єр Ельбон. Він був разом зі мною у делегації. Його задача – готувати, координувати зусилля усіх державних органів в усіх сферах – у Франції, з нашими європейськими партнерами і з міжнародними партнерами. Скільки коштує це відновлення? Вже є якісь оцінки? Якщо чесно, то я вважаю, що цього зараз ніхто не знає. Причина – те, що війна триває. Тобто дуже важко оцінити її вплив і наслідки станом на той день, коли розпочнеться відбудова України. Наразі в нас є попередня, приблизна оцінка на даний момент, яку зробив Світовий банк. Кращого вимірювання у нас наразі немає. І воно каже приблизно про 400 мільярдів доларів. І перший сигнал, який ми наразі маємо на базі цієї оцінки, яка не є точно
точним підрахунком, але вона повідомляє нам, а також Україні і партнерам головне, те, що це величезна сума. Це зараз стільки, а можливо сума ще зросте, і вона точно буде великою. І друге, що вже чітко відомо, що Україна вже зараз чудово усвідомлює, що для фінансування відбудови буде потрібна не тільки державна підтримка. Таку величезну суму можливо буде покрити виключно разом з приватними інвестиціями і з бізнес-підтримкою. Це означає, що нам потрібно мобілізувати французькі приватні компанії для роботи від першого дня після війни. У тому числі французькі компанії у моїй сфері. А також нам потрібно вже зараз мати план дій для цього моменту. Бо Україні буде потрібно багато державної підтримки, але також буде потрібно, щоб до вас в Україну зайшов приватний капітал. Саме це зробить відбудову якнайшвидше. І останній елемент. Ми знаємо, що транспорт і логістика будуть значною, мабуть, навіть найбільшою складовою потреб під час відбудови України. Тут я знову пошлюся на оцінку Світового банку, що приблизно чверть загального бюджету відбудови припаде на сферу транспорту і логістики. Of these needs for the reconstruction phase, it was assessed here again by the World Bank that around a quarter of these all needs will be in the transport and logistics area. And one more element which is badly needed is... Але є елемент, який критично важливий. Це безпекові гарантії. Скажу відверто, я не бачу шансів на успішну відбудову, якщо Україна не буде членом НАТО і не матиме захисту спільної безпекової парасольки. I heard that. Very explicitly in the discussions. Я чув рівно те саме під час дискусії з українською владою. Я не буду концентруватися саме на НАТО, хоча знаю, що саме це, очевидно, є фокусом обговорення. Але гарантії безпеки, гарантії стабільності України необхідні для створення коректної рамки для інвестицій в Україну. Я вважаю, що тут має йтися не тільки про формати безпеки, а також про Євросоюз. Він також створює спільну рамку. Тобто член в ЄС? Це не військовий або оборонний альянс. Цього в ЄС немає. Спільна європейська оборона ще створюється в світі війни, в новому безпековому контексті. Але я думаю, що і це дасть вам гарантії стабільності, якщо у вас буде конкретна перспектива і план вступу до ЄС. Що стосується НАТО, то, як ви знаєте, це питання чутливе, воно буде обговорюватися. Але ідея про те, що вам потрібні тверді гарантії, є цілком зрозумілою. Це один з очевидних чітких сигналів, які я привіз до Парижа для своїх французьких колег з Києва. Clear messages I conveyed with me, I brought back with me to my colleagues here coming back from Kyiv. Thank you very much. Дуже дякую за вашу підтримку і дякую за те, що приїхали в Україну. Сподіваюся знову побачити вас тут. І поза сумнівом, Україна стане членом ЄС та НАТО достатньо швидко. Дякую за ваш час і дякую за цю відеорозмову. Thank you again, merci. І дякую вам, що додивилися. Обов'язково підпишіться. У нас буде чимало інтерв'ю із нашими європейськими друзями та тими, хто допомагає Україні. І, звичайно, лишайте у коментарях запити чи навіть свої пропозиції про те, що ще ви хотіли би побачити на каналі Європейської правди. До побачення!